13 лютого – для когось звичайнісінький день, а для сотні і навіть тисячі закоханих – це надзвичайно романтичне свято, яке може стати просто незабутнім і навіть втіленням мрії. Багато чого залежить від місця проведення свята, аби день дійсно став незабутнім та справді романтичним. І мені здається, я знайшла таке місце. Ресторан вражає своїм шиком з першого погляду. Бажаєте пообідати? Так, але я хочу щось таке цікавеньке. Можете здивувати? Так, звичайно, у нас є страви від шеф-кухаря. А де можна присісти? Які у вас є зали в ресторані? Наш заклад налічує 4 зали, 2 основних, одну закриту терасу та другий поверх. Який зал ви мені порекомендуєте як найпривабливіший, романтичний? Я вважаю, що саме романтичний зал – це у нас на другому поверсі, де ви зможете насолодитися гарним видом. Що ж, обираю саме другий поверх, найромантичніший. Подивимось, чи зможе сподобатись закоханим таке місце на 14 лютого. Знаєте, що тут прикольно? Тут є балкон на другому поверсі. Треба вийти подивитися, які ж там види. Меню тут справді різноманітне, кожен може вибрати страву по душі. Рибні страви, страви з птиці, все розділено і цікаво. Але я виберу те, що порекомендував офіціант. Страви від шеф-кухара. Ось воно окремо на такому ланку написано. Виберу я турнедо з оленини в соусі з білих грибів. Пишуть, що це ніжне і соковите, а головне – екологічно чисте м'ясо. Родзинку додає соус із справжніх білих грибів. Замовлю. Але мені цього мало, і я ще собі візьму особуко. Традиційну страву італійської кухні, що являє собою тушковану телячу гомілку на московій кісточці, написано, що дуже ароматне м'ясо. І спробую баранину з овочами в м'ятно-медовому соусі. Як це все звучить смачно. Пишуть, що м'ясо баранини багате залізом, бідне на холестерин, а значить вкрай корисне для тих, хто піклується про здоров'я. Кисло-солодкий соус та різноманітні спеції підкреслюють соковитість м'яса. Прошу, яловичі щоки з палентою.
Яка краса! Запах просто неймовірний, а смак, мабуть, зараз спробую. Прошу, турне до зеленини під соусом з білих грибів. Сьогодні я наївся до схочу і третю страву несу. Прошу, ядовича осибука. Так цікаво, яке воно на смак. Буду все пробувати. Навіть не знаю, з чого розпочати. Все виглядає так шикарно і смачно. Думаю, кожен на День закоханих захоче пригостити свою кохану ось такими шедеврами кухні цього ресторану. Смак соуса, м'яса просто неймовірний. Я ніколи такого не куштувала. Справді дуже смачно і пікантно. Ще одна шикарна зала фотоморгани. Саме з неї відкривається надзвичайний вид на озеро. Давайте подивимось ближче. Тут ще внизу є маленьке озерце. Крім ось цієї краси, ми можемо бачити озеро з рибками. Я навіть звідси бачу цих рибок. Серед цих краєвидів закохані собі можуть навіть влаштувати незабутню фотосесію. Я не закохана, але від фотосесії не відмовлюся. Вова, ти ж теж хочеш пофоткатися? Давай. Приємніше в цьому всьому, що туди можна спуститись і навіть подивитись ближче на рибок. Пішли. Діток тут організували ось такий ігровий майданчик. Тож малечі тут не буде сумно. Якщо ви плануєте справді романтичний і незабутній вечір, це місце вам прийдеться до смаку.